Понад 100 криворізьких підприємців сьогодні ввечері вирушають на мирну акцію протесту до Києва. Вимоги у мітингувальників не змінилися з минулого разу. Це мораторій на перевірки, відтермінування введення обов'язкових фіскальних касових апаратів та, найголовніше, відміна локдауну або перегляд його обмежень. Ми не проти РРО, але давайте йти медленно. Закінчиться криза, закінчиться локдауни, карантини. И постепенно входить в эти законопроекты, которые они хотят ввести. Не вижу вообще смысла ни в каком локдауне. Почему работают крупные сети? То есть там это наоборот сбор массы людей, где как раз таки и будет происходить массовое заражение. Как может заразиться человек в ювелирном магазине, если в день 2-3 человека заразится? Как может человек заразиться на автомойке или на шиномонтаже, где вообще нету контакта с массой людей?